І от, до речі, важлива інформація стосовно от цього одеського колишнього воєнкома. Так от, Державне бюро розслідувань затримало колишнього одеського воєнкома Борисова. Працівники ДБР спільно з прокурорами Офісу Генпрокурора затримали колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. В суботу, тобто позавчора, йому оголосили підозру в незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень і в умисному ухиленні від несення служби. Він, звичайно, намагався втекти від слідства, при цьому використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів, місце розташування. От 2 дні тривали його активні пошуки, і, зрештою, в результаті комплексних оперативно-слідчих заходів його було виявлено і затримано, де б ви думали, в столиці, звичайно ж. І враховуючи намагання колишнього воєнкома сховатися від правосуддя, працівники ДБР проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави. От так. Будемо стежити, звичайно, за цією інформацією і за цією ситуацією. Власне, про це все повідомило нам Державне бюро розслідувань. Тож, бачите, недовго ховався воєнком Борисов, і справедливе покарання, впевнений, його наздожене. А ми ж, друзі, говоримо про сьогоднішній...